Президент Фінляндії Олександр Стуб заявив, що в сучасних геополітичних умовах НАТО нарешті повертається до своєї первинної ролі – стримування загрози, яка йде зі Сходу, переважно з Росії. Хто мішає їм зараз двигати інфраструктуру? Хто-то мішає, вони не двіжуть цю інфраструктуру. Правильно, вони не двіжуть цю інфраструктуру, тому що продовжують... А як тільки Україна окажеться в НАТО, інфраструктура, посмотрите на Фінляндію, немедленно появиться рядом з нами. Я переконаний, що ми зараз спостерігаємо за формування НАТО 3.0. Ми повертаємось до первинної ролі щодо стримування, яку НАТО мало виконувати як потужний військовий альянс, коли загроза йде зі Сходу. Ми маємо спільне розуміння в межах альянсу щодо викликів у сфері безпеки, і дуже важливо, що зараз ми працюємо в обох напрямках, як у стримуванні, так і в обороні. Підкреслив Стуб під час конференції за підсумками зустрічі із генсеком НАТО Марком Рютте. У прес-релізі Держдепу сказано, що президент Джо Байден не приїде на Рамштайн, бо буде особисто піклуватися заходам по запобіганню, протистоянню, ліквідації наслідків урагану. Знаєте, мені здалося, що він на секундочку в Гендальфа перетворився, який там з цим його посухом буде казати «You shall not pass» і так далі. Невже немає кому в Сполучених Штатах Америки займатися ліквідацією наслідків урагану в той час, коли в Європі величезна країна кожного дня обстрілюється бомбами, ракетами, гинуть тисячі людей, а від твого підпису і твого рішення залежить Британія, Німеччина, ще вагон союзників. Невже це питання не можна було якось трошки в нашу користь посунути? Як хочеться одразу зачепитися за цілу низку всього. Ну, починаючи від метафор, вибори з людьми не таке роблять. А коли ви в такому віці, то у вас, окрім як Гендальфа, ролі та іншої не залишається. Так. В цьому серіалі під назвою «Американські вибори». І американські виборці, їм що там твориться на іншому кінці планети, абсолютно байдуже, коли стоїть питання потенційно наймасштабнішого за останні 100 років буревію в Сполучених Штатах. Один ще не вчух, а інший йде, який вже всі медіа розтрубили, що це буде катастрофа століття. І уявіть собі, на цей момент Джо Байден їде зі Сполучених Штатів і запускається, що він втік в момент найбільшого виклику за 100 років кліматичного. І зараз от служби не можуть впоратися з цим. Трамп критикує, що не можуть, тому що не було забезпечено, тому що все розвалено, а лідер в цей момент з корабля тікає і десь летить над Атлантикою. Павле, перепрошую, що вклинююсь, але наш президент також свого часу був відсутнім, їздив і в Штати з візитом, і в Європу з візитом, коли у нас брали штурмом дуже важкі міста на Донеччині. І вся країна розуміла, що він не втік з країни, бо ракета летить, а він вибиває зброю, він лобіює інтереси нашої держави і працює зараз до якоїсь вищої мети. Я нагадаю, що як мінімум один раз я точно пам'ятаю, коли відмінявся візит в Іспанію, зокрема через те, що росіяни почали штурмові дії, але в нас не вибори. Це інша ситуація. Вибори і чутливість цієї тематики для Сполучених Штатів, вона вкрай важлива. Тому очевидно, що весь політтехнологічний штаб зараз Байдену точно радив не покидати Штатів. І, до речі, вони ще розглядають потенційну можливість такий візит в Німеччину і спостерігають за тим, як розвивається зараз буревій, і, відповідно, виходить, що з цього буде приймати рішення. Зокрема, розглядають можливість спробувати перенести Рамштайн на декілька днів для того вперед по часу, для того, щоб Байден міг його відвідати. Тобто все це на столі ще, і просто медіа отримали першу порцію інформації, і вже зразу будується ціла низка версій, і розглядають це як даність. А вона ще в динаміці знаходиться. Тобто перший момент, все ж таки це пов'язано з тим, що буревій реально серйозний. І, зокрема, на підтвердження цьому вийшов Шольц, і перший, хто фактично прокоментував це з європейського боку, сказав, що я б в такій ситуації так само би не летів би, я розумію чудово, і, відповідно, це абсолютно підтримувана мною позиція. Тому що другий момент. Це, якщо не помиляюсь, вперше за 40 років мав відбутися державний візит до Німеччини президента Сполучених Штатів. Це історичне явище для Німеччини, для німецької еліти. Хто знає розклади неформальні, то розуміє, що улюблена дружина в Європі демократів – це Німеччина. На противагу цьому Трамп загравав з Польщею, Польща з Трампом, якраз для того, щоб мінімізувати, скажімо, урівноважити Німеччину. І, відповідно, в Польщі більше з консервативних позицій ПІС був орієнтований на Трампа, а Німеччина завжди грала з демократами в зв'язці. І, відповідно, візит зараз Байдена мав би бути і подарунком електоральним, і політичним, і символічним
економічним для німецьких політиків, для Шольца і його команди. І навпаки, це мало би зіграти свою позитивну роль, тому що німці би розплилися би в компліментах для Байдена, і це би конвертувалося в те, що це хороший заділ електоральний для Сполучених Штатів, точно не в мінус, а їх рішучої ролі, там була б хороша промова, візит на декілька днів. І тільки один з цих днів – це засідання Рамштайну. До цього це засідання четвірки, і в якій першою темою стоїть Близький Схід, другою темою – Україна. Причому по порядку пріоритетності в тому числі. Рамштайн – це вже виключно Україні присвячено. Тому врівноважується те, що на четвірці говорять про Близький Схід більше, ніж про Україну, тим, що із серії на наступний день буде повністю розмова про Україну. І тому цей візит, якщо і говорити про якісь конспірологічні версії, чому він не відміняється, то значно більше причин його було би відміняти під прикриттям цього буревію через якісь там проблеми на німецькому напрямку. Але я думаю, що це абсолютно не витримує критики, саме виходячи з того, що це історичний візит, бо що це дійсно не пересічне буревій в Сполучених Штатах. Повністю відкидати версію, що, звісно, можуть бути якісь тертя на треку України або на треку Німеччини, я би не став. Але в таких ситуаціях ми зараз знаходимося лише всередині її, вона розвивається динамічно. Перша хвиля – це різні конспірологічні версії припущення, які випускаються. Треба дати декілька днів. Ми побачимо виток інформації. Якщо у Байдена дійсно пішли на це як прикриття, то опоненти з числа трампістів через медіа тощо зільють дані, що був якийсь телефонний дзвінок, або щось не вдалося, або десь на щось не пішли. Або Байден Україні таким чином на щось натякає. Натякає. Перше буде зараз боротьба конспірології, але в ній, конспірології спочатку, другий етап – це вже боротьба зливів інформації. В ній, як завжди, буде 80% правди, 20% акцентів для того, щоб сказати те, що хочуть і добитися. І там треба буде продиратися, але там вже буде певна правда. І лише десь за тиждень, за 10 днів ми будемо мати більш-менш стереокартинку, яка нам точно скаже, з чим ми маємо справу. Давайте дивитися, коли Рамштайн відбудеться. 12-го чи таки може бути перенесений, посунутий. Але якщо говорити на останню частину питання, відповідати, підпис від якого залежить, а печатка і перо тільки в Рамштайні лежить, в Німеччині, ні. Він це може зробити і з Білого Дому. І навіть вімкнувшись онлайн, наприклад, на Рамштайн, він може зробити ті самі заяви. Де він може зробити їх навіть без будь-якого Рамштайну, знаходячись посеред буровію, сказавши, а також я сьогодні підписав або переговорив з партнерами в Європі, і вони запитали, чи ми не проти, щоб удари. Я сказав, це ваше суверенне право, давати чи не давати дозвіл. Ми наразі не розглядаємо такого питання, а партнери, звісно, можуть робити все, що вони вважають потрібним. І все. І питання поставлено, крапка. Для цього на Рамштайн навіть їхати не треба. Завершуючи тему Рамштайну, щоб рухатись до інших тем, дуже сильно підігріто, в тому числі і в медіа, це питання, що це стане таким безпрецедентним, мало би стати безпрецедентною зустрічю, і там мають бути відбутися якісь такі рішення, на які Україна і не могла сподіватися. Власне, чого нам, чи настільки нам очікувати такого підігрітого градусу, чи все-таки треба сприймати з холодною головою? Завжди з холодною головою треба сприймати. Але те, що цей Рамштайн за цілу низку ознак може бути непересічним, це абсолютно об'єктивна реальність. Перш за все, весь період для історичного спадку Байдена схлопнувся за років до місяців, тому що другого строку не буде. І, відповідно, йому треба зараз стиснути все і піти на високій ноті. Те, що можна було розмазувати тонким шаром і сподіватися, що от ситуація ще краще складеться, от, можливо, якісь конфігурації, тепер все, майбутнє настало вже сьогодні для нього раз. І Рамштайн – це високий майданчик, останнє його головування в форматі Рамштайн, який був започаткований ініціативою Сполучених Штатів, їх рішучістю, всім іншим. Це дуже красиве завершення історії, в якій була кульмінація, і от зараз має бути якась фіналізація байденівська. І там якийсь жарт з приводу того, що а тепер наступний президент буде головувати в Рамштайні, якщо там або наступна президентка буде головувати на Рамштайні, і серії всі посміються, і красиво Байден поїде. Другий момент. 8 мільярдів, які виділені по програмам з підтримки України зі складів Збройних сил Сполучених Штатів. Це для нас гарантія до кінця календарного року і на період виборчої кампанії транзиту влади після виборів того, що у нас буде воєнна підтримка. Не колись замовлена для виробників з поставками 25-му, 27-му, 30-му році, а прямо тут і зараз конкретним озброєнням. Відповідно, строки бюджетні,
мають зараз перенестися в строки конкретного озброєння, кількості, строків поставок тощо. І очевидно, що делегація українська зараз в Сполучених Штатах, і віце-прем'єрка, і представник Генерального штабу, власне, працюють над цим, для того, щоб ці строки якраз були перенесені згідно з нашими сценаріями і згідно там з цим планом перемоги, тобто нашими потребами в ньому. Тому друге, що ми могли очікувати, це озвучення певних речей відкрито, але перш за все закрито озвучення їх. Третій момент – це дозвіл на удари по Росії. Не від Сполучених Штатів, я слабо вірю, що до завершення виборчої кампанії на це підуть, і повторюю це багато разів, але дозвіл для союзників в якійсь красивій формі запакований. Четвертий момент – це запрошення в НАТО. Не вступ в НАТО і взяття нас зараз. Не запрошення вже на цьому Рамштайні ми всі погодились запросити. Але декларація Сполученими Штатами, що вони розглядають таку можливість. Тобто відхід від жорсткої позиції, що ні, і початок вже публічної частини консультації стосовно того, хто готовий і як забезпечити запрошення України в НАТО.